5 років стабільності в Україні пообіцяв прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час українського сніданку у Давосі. Очільник уряду підкреслив, за останні півроку влада України досягла безпрецедентного прогресу, а українська економіка зростає швидше, ніж світ. Гривня зміцнюється, до того ж, в країні немає корупції на найвищому рівні. А головне, він же нікуди не йде, бо планує і надалі трансформувати країну разом із чинним складом кабінету міністрів. Уряд нікуди не йде. Уряд продовжує працювати, ми не плануємо ніякі відставки. Це чутки. Навколо уряду зараз точиться багато провокацій, маніпуляцій, зливів, брудної гри, яку дозволяють собі групи впливу, яким дуже некомфортно працювати в країні з чесним урядом. Я не планую нікуди йти. У нас чудові відносини всередині команди з президентом, у нас чудова безпрецедентна взаємодія з усіма найвищими органами влади. Пане Андрію, чи стосовно відставки власне Гончарука, і взагалі, якщо ви могли б ще трохи зачепити от ту провокативність, коли він подавав заяву, завідомо знаючи, що в зв'язку з тим, що зараз єврооблігації до кінця буде затверджуватися до кінця місяця, що він знав, що все одно його ніхто відставку не відправить. Тобто і по суті шантажував. Безумовно, це була з його боку, чи там з боку його кукловодів, це була політична гра. І цим Гончарук фактично розпочав свою власну політичну кар'єру поза командою, стоп, поза межами Зеленського. Президент Зеленський казав, що Гончарук – це абсолютно його людина, за яку він відповідає своєю головою, своїм рейтингом. Ну, його людина, яка, тим не менше, в кулуарних розмовах, в тих записах фактично ображала президента, казала, що у президента в голові туман, пустота і так ну, далі. Він і себе назвав, що він профан. Ну, і себе профан. Ну, так тим більше це оцінка цієї команди. Профани, дебіли, хто там ще, як вони себе називають. А, Мілованов, да? Це медичний термін. І ми знову повертаємось до тієї дилеми, коли Вацлава Гавела, який теж ніби непрофесійний був чиновник, і непрофесійний держиморда, а по суті композитор, драматург. І коли ми сказали, слухай, кого ти понаприймав? Вони ж взагалі не вміють працювати, вони профани. Він каже, краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Але і ціна цих помилок для країни, розумієте? Тому що якщо подивишся на програму реформ цього уряду, то більше вона схожа на програму пограбування країни. Якщо взяти землю, розпродаж залишків державного майна. Зверніть увагу, що вони тихтишком-нишком виставили на розпродаж 737 державних підприємств. Тобто, от в цьому справа, що ці люди якось відірвались, живуть в своєму віртуальному світі, роблять слайдики. І що вражає, що на тій нараді керівників Національного банку і уряду, знаєте, да, що вони обговорили? Як обдурити президента, і як йому показати, що все прекрасно, що у нас дійсно таке шалене зростання. І в той же час вони самі про це кажуть. Замовчати, що у нас дірка в державному бюджеті 50 мільярдів, це на цій нараді Гончарук казав. А в цьому році буде 100, він казав. Да. Казали, що вони самі не розуміють, як ця ситуація з гривнею, не можуть пояснити. Власне... І оце люди, це рівень їх компетенції. Та це навпаки страшно, що такі невігласи зараз при владі. Я так думаю, що зовнішнє керування, їх навмисно призначає нам таких людей, у яких перший запис трудовий – це зразу міністр чи народний депутат. Подивіться на цих дівчонок, міністерок, яким там по 28-29 років, вони десь там пошлялися на грантах, поотримували рік-два. Потім деякі з них взагалі безробітні були. І тут же раз тобі міністр чи став народним депутатом. Але вона сказала, що вона боїться завести дитину. Це Ганна Новосад. Да. І це рівень компетенції цих людей. Кому ми віддали в управління країни? І що тобто нас ви чекає? Для того, ви стверджуєте, що по суті невігласів ставлять, щоб дискредитувати взагалі принцип державної служби? Я думаю, Зеленському навмисно нав'язали таких міністрів, таких депутатів некомпетентних, які не розуміють, що вони роблять, яких можна використовувати в темну. Да? Щоб легше зовнішнє управління легше їми маніпулювало, і вони всі задачі, які йому ставлять за межі України, тупо бездумно виконували. Як то кажуть, бо відбулася десакралізація влади. Тобто показати треба, що подібне обирає подібне, і те подібне, на жаль, такому самому низькому інтелектуальному рівні, як всі ми, на жаль, ну, бо, знаєте, я навіть десь прочитав такий жарт в соціальних мережах щодо компетентності уряду. Дійсно, написано, не страшно, коли там керівником держави чи уряду є кухарка.
Але не страшно, коли вона призначає навколо себе чи запрошує компетентних людей професійних. Але страшно, коли ця кухарка на відповідальні посади призначає таких же подружок кухарок, як вона сама. Є така приказка, ще давньоримська, що краще лев, який очолює стадо баранів, ніж стадо левів, яке очолюване бараном.